Ми у цьому році поставили собі за мету стягнути по максимуму такої техніки, щоб якось зробити більш яскравим це дійство. То зараз можемо говорити, що завтра в Кам'янці очікуємо фактично броневідділення армії УНР в повному складі. Буде легковик, буде вантажівка, буде 3 панцерних авто. Крім того, будуть копії гармат польових, і це все буде задіяно під час відтворення бою 1919 року між армією УНР та Збройними силами Півдня Росії. Саме відтворення відбудеться по вулиці Шевченка навпроти районного центру культури і мистецтва «Розмай» в парку о 16:30. Всіх дуже запрошуємо.